Центр протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України спростував фейки щодо української ядерної зброї, які поширила російська пропаганда. Зокрема, фейкову інформацію про те, що Україна накопичила величезні запаси урану та плутонію на Запорізькій атомній електростанції для створення ядерної бомби. Також фейком є й те, що в Україні є уран та плутоній, і з них можна зробити атомну бомбу. У це ПД пояснили, що на Запорізькій атомній електростанції ні уран, ні плутоній не зберігалися і не зберігаються, а лише паливо, тепловидільні збірки, що є на всіх АЕС у світі. Також на Запорізькій АЕС у спеціальному сховищі зберігається відпрацьоване ядерне паливо, що не є зброєю.